Нові марки акцизного збору захистять здоров'я громадян. На виробників алкогольної продукції чекають великі зміни. Про це йшлося на зустрічі податківців з регіональними виробниками виноробної продукції. У зустрічі взяли участь керівники Інкерманського заводу марочних вин, агрофірми «Золота балка», державного підприємства «Сейбвінзавод», ВК «Сатера», «Улюблене місто ЛТД» і «Дистриб'юшн Компані». Фахівці регіонального управління Департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів в місті Севастополі повідомили, що в квітні 2013 року змінюється ставка на вина кріплені та вина шампанські ігристі. Тому з урахуванням законодавчих змін важливо максимально використовувати вже придбані діючі акцизні марки при плануванні діяльності підприємств. Керівник департаменту Олександр Сербенюк нагадав про зміну з 1 березня поточного року мінімальної ціни на алкогольні напої, а також порушив питання організації комплексної системи обліку обороту алкогольних напоїв і тютюнових виробів. Нові марки акцизного збору покликані захистити ринок споживання алкогольних напоїв від фальсифікованої продукції, яка практично в усіх випадках загрожує життю людей. В цілому по Україні в рамках операції «Акциз», яка почалася з грудня минулого року, вже припинена діяльність 19 незаконних виробництв підакцизних товарів. До Єдиного державного реєстру досудових розслідувань внесена інформація про вчинення 151 кримінального правопорушення, пов'язаного з незаконним виробництвом та обігом підакцизних товарів. Вилучено підакцизних товарів на загальну суму майже 43 мільйони гривень. Олександр Сербенюк зазначив, контроль за обігом підакцизних товарів на всіх етапах від виробництва і оптових поставок до розрибного продажу дозволить позбавити споживачів від фальсифікованої продукції і захистить здоров'я громадян.